На ЦТВ перші факти вівторка. Доброго ранку. Український політв'язень Олег Сенцов погодився на підтримуючу терапію. Про це повідомляють у Федеральній службі виконання покарань. Російська сторона заявляє, Сенцов перебуває під наглядом медиків. Стан здоров'я українця задовільний. Нагадаю, 15 днів тому бранець Кремля оголосив безстрокове голодування. Єдина умова його припинення – звільнення всіх українських політв'язнів, які перебувають на території Російської Федерації. По всьому світу неодноразово проходили акції підтримки українського режисера. До безстрокового голодування долучився і засуджений учасник акції протесту у Росії. Він вам не Дімон, Станіслав Зимовець. Нагадаю, українського режисера Олега Сенцова засудили торік у серпні до 20 років тюрми у колонії суворого режиму. В Росії йому інкримінували підготовку до здійснення терористичних акцій у Сімферополі, Севастополі та Ялті. Напередодні ж кількість обстрілів на Донбасі зменшилася. Військові відзвітували про 20 атак. Зазнали поранень двоє наших армійців. Гарячі на околицях Донецька, біля Красногорівки, Шахтибутівка та Мар'їнки. Провокації зафіксовано на Приморському напрямку неподалік Водяного, Широкіного і Павлополя. Окрім того, нагадаю, є жертви серед мирного населення. Вчора у селищі Залізне під час ворожого обстрілу загинула 15-річна дівчинка. Снаряд прилетів прямо до її будинку. Сьогодні Рада безпеки ООН проведе засідання, присвячене Україні. Ініціатором виступила Польща, яка нині там головує. Востаннє ситуацію в нашій державі в Радбезі обговорювали у березні минулого року. Очевидь, поведінка Росії та способи тиску на неї стануть основними в обговоренні. Напередодні президент Польщі Анджей Дуда наголосив, Росія – найбільша загроза для миру у світі. Польський керманець зауважив, що газогін «Північний потік-2», який Москва прагне побудувати в обхід України, становить загрозу не лише енергетичній безпеці Європи, але й солідарності європейських країн. Хотів би наголосити, що досвід двох останніх років не дає жодних підстав вірити, що ширша співпраця між НАТО і Росією можлива. Навіть більше, він показав, що Москва не зацікавлена у чесному та конструктивному діалозі. Перш ніж його пропонувати, Альянс має оцінити ситуацію та зробити розумні висновки. Україна залишається одним з пріоритетів зовнішньої політики Німеччини. Про це заявив посол України в республіці Андрій Мельник. Свідченням цього той факт, що впродовж тижня двоє топ-високопосадовців з Німеччини приїдуть до України. Сьогодні у Києві очікують на президента Франка Вальтера Штайнмайера. Окрім столиці, він відвідає і Львів. А вже в четвер чекаємо на німецького міністра закордонних справ Гайко Маса. У центрі його уваги – російська агресія на Сході. Міністр цілий день проведе поряд з лінією фронту. У Росії заочно заарештували на 2 місяці народного депутата України Антона Геращенка. Це розповів сам нардеп на своїй сторінці у Фейсбуці. За словами Геращенка, заарештували його за заклики документувати злочини російських військових проти мирного населення у Сирії. А це на переконання російської Феміди заклики до здійснення терористичної діяльності або пропаганді тероризму з використанням ЗМІ та інтернету. Максимальне покарання за цією статтею – 7 років позбавлення волі. За словами самого Геращенка, таке рішення російського суду абсолютно нісенітниця. В Ужгороді нова туристична принада. І місцеві туристи ходять на озеро в звичайному спальному районі дивитися на дитинчат лебедів. Четверо пташенят народилися кілька днів тому. Їхні батьки – пара білих лебедів-шипунів. Вони пильно стежать за своїм потомством. На озері Кірпічка пернаті поселилися майже 2 роки тому. Та пташенята вилупилися тут вперше. Екологи запевняють, це дивина, коли в місті поміж багатоповерхівками лебеді добре себе почувають. Науковці просять людей не годувати птахів, бо харч вони знаходять самі, а ще не брати їх до рук та не галасувати. Цікаво, що ми не пішли спеціально в зоопарк, а просто так проходимо і бачимо, що у нас є таке чудо. У них такі носи, як би чорний, оранжевий, і папа такий стройний. Ззаді такий за ними пливе, а ще риба так от прямо наклоняється, ловить. Дуже красиво. І про погоду в Україні на сьогодні. Вона буде сонячною та спекотною. Жодного натяку на дощ. Повітря прогріється від 23 до 26 градусів тепла. Традиційно найвищою температура буде на заході країни та півдні. Тут плюс 28. Натомість на сході стовпчики термометрів показуватимуть до 24 градусів тепла. У столиці тепло, майже спекотно. Синоптики обіцяють 28 градусів з позначкою плюс.